Проєкт перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування презентували у Смілі. Він реалізується в Україні за підтримки Іспанського Червоного Хреста. Це пілотний проєкт, тож нині він на стадії апробації. Він почав реалізовуватися цього року в 5 областях, таких як Миколаївська, Вінницька, Тернопільська, Кіровоградська та наша Черкаська області. Метою проєкту є створення або підвищення можливостей працевлаштування вразливих категорій населення, яке бажає знайти роботу, пройти перекваліфікацію або здобути нову професійну освіту. Багато українців стикаються з труднощами на ринку праці через зміну місця проживання, проблеми зі здоров'ям та дефіцитом вакансій. Тож представники Червоного Хреста прагнуть, щоб проєкт допоміг вразливим категоріям населення підвищити кваліфікацію, освоїти нову професію або отримати фінансову підтримку для бізнесу. Щоправда, уточнюють червонохрестівці, поки ці курси можна проходити лише в Черкасах. В Смілі таку можливість розглядають лише з наступного року. То ми надаємо індивідуальне консультування для цієї людини, допомагаємо у пошуку роботи, проводимо психологічну підтримку, профорієнтацію, робимо тренінги з розвитку навичок. Також проводимо професійне навчання, це курси професійні терміном десь до 4 місяців, тобто це не довготривалі курси. Ми їх повністю оплачуємо. Людина після них отримує якісь нові навички, які допоможуть їй в тому, щоб знайти себе десь на новому місці, чи в якихось обставинах, що в неї змінилися, вона опинилася в якихось тяжких обставинах. І потім ми підтримуємо її під час працевлаштування. Як я вже сказала, це можуть бути вимушено переміщені особи або місцеве населення, яке опинилося в скрутних життєвих умовах. А як визначаються скрутні життєві умови? Це або втрата, значна шкода здоров'ю, або втрата близьких людей, наприклад, залишилися без майна. Люди, які виявлять бажання взяти участь у проєкті, крім безкоштовного навчання, можуть написати і бізнес-плани та отримати мікрогранти на відкриття бізнесу або продовження вже існуючого. Також в цьому проєкті реалізується грантова підтримка, для якої для 60 переможців якої буде виділено до 100 тисяч гривень кожному. Це той, хто напише грант, пройде конкурс, стане переможцем і отримає на розвиток або започаткування свого бізнесу до 100 тисяч гривень. Дуже цікавий проєкт. Якщо вас зацікавили можливості, які пропонують представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста, то за консультаціями можна звертатися за телефоном 096 30 988 73 або за адресою місто Черкаси, вулиця Чорновола, 157, з понеділка по п'ятницю з 10 до 15 години.